Бажаю здоров'я. Друзі, тиждень тому я робив, відкривав збори на купівлю автівок і дрона для підрозділу Ігоря Лави. І хочу сказати, що дуже швидко все назбирали. Назбирали навіть більше, ніж треба. І ми купили автівки, купили X-Trail Nissan і купили Honda CR-V. Все обслужили, перекрасили, все дуже швидко хлопці у Дніпрі зробили. Всім дякую за те, що долучаєтесь до цих зборів, за те, що допомагаєте хлопцям більш ефективніше працювати на фронті. Зараз Ігор Лава записали відео, як вони у Дніпрі отримують ці автівки. Давайте подивимось. Вітаю всіх підписників каналу Motolife. Хочу сказати вам велике спасибі за те, що долучилися до збору і допомогли нам у придбанні цих двох автомобілів. Автомобілі в гарній комплектації, в гарному стані, підготовлені. Вони нам згодяться, вони нам допоможуть. Також було придбано дрона, який у нас в цій машині лежить на задньому сидінні. Тому велика дяка вам, ми цінуємо те, що ви робите, і будемо бити ворога. Ще раз дякую. На все добре. Ну, я дуже-дуже радий, що щось, що ми робимо з вами, все йде на захист нашої країни. І хлопцям буде набагато легше і безпечніше пересуватися на лінії фронту і в зоні бойових дій. То ще раз дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто робив репости, коментував це. Все ми робимо одну справу. Ми працюємо з вами лише на перемогу, на повну перемогу, і ми звільнимо всю нашу територію, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ! А Путін – гандон.